пляшки, розбите скло, шприци та будівельне сміття. Типова картина для зеленої зони на житловому масиві Парус-2. Мешканці розповідають, проблема звалища давня. Минулого року проводили два суботника. Зібрали кілька десятків мішків сміття, що вивозили спеціальною машиною. Цьогоріч у посадці знову купи відходів. Попереду літо. Люди побоюються, що їх ставатиме ще більше. У нас, в принципі, великий район і найкраще місце і вихід пляжам – це тут. І всі туди ходять відпочивати і вибрасують. В більшій масі – це свої люди. Ті, які не в стані, уви, либо фізично, либо ментально не в стані донести свій мусор до ближайшої мусорки. Я неодноразово бачив, як йдуть з пакетами і викидають ось саме на це місце. Одного разу я зробив зауваження людині, у відповідь почув грубі слова. Ну, ледве не побилися. Поставити людину сюди, щоб вона чергувала, ну, це неможливо. Пані Оксана додає, їхня зелена зона – улюблене місце споживачів ін'єкційних наркотиків. Дуже багато шприців, дуже багато. Насправді, опасно ходити навіть в ліс, який би він красивий не був, але в минулому році ми знаходили дуже багато торчащих вверх ігл. Тобто, наскільки намірено вони це роблять. Діти туди ходять, і це опасно. В этом году уже, честно говоря, мы боимся браться за это своими руками, потому что это действительно очень опасно. Хотелось бы, чтобы власти, город нам выделил технику и для чистки балки, и для вывоза мусора, ну а также для облагораживания, чтобы уже здесь не накапливалось. У міській раді Дніпра кажуть, глобальних планів з реконструкції зеленої зони на Парусі зараз немає. Звалище обстежували і склали відповідний акт. Сміття обіцяють зібрати і вивезти. Там наразі йде будівельне сміття, яке буде вивезено механізовано. І цей випадковий сміття по зеленій зоні буде зроблено ручна уборка. Це буде зроблено до 1 червня. Чому? Відповідає, не зразу. Ми працюємо з підрядником, якому вже надана заявка, одна, друга, є план. І відповідно до плану, до 1 червня там буде все зроблено. Щодо людей із залежностями, поліцейські радять реагувати оперативно. Як тільки підозрілі особи зібралися йти на обране місце, одразу телефонувати 102 і вказувати їхні прикмети. Патрульні їх затримують і викликають слідчу групу. Покарання передбачене статтею 309 Кримінального кодексу України. Громадянам потрібно бути більш уважними і частіше робити виклики, частіше звертати на це увагу саме тоді, коли вони там. Тому що коли патрульні приїжджають, там просто люди знаходяться, ну, і при них нічого немає, що ми можемо, за що ми можемо їх затримувати. Законодавчо це ніяко не заборонено збиратися у лісополосі, в посадці. Психологиня Ольга Гриценко, яка працює із залежними людьми, підкреслює, наркоманія – це захворювання із летальними наслідками. Такі люди можуть не контролювати свою поведінку. Проте їм можна допомагати, направляти на реабілітацію, надавати інформацію про спеціальні центри. Ті наркомани, яких ви бачите, які вже дійшли дна, це крайній випадок. Ви можете спілкуватися з наркоманами і не знати про це. З ними теж можна працювати, і потрібно це робити, але я так гадаю, що це така більш глобальна проблема. І на рівні сім'ї це треба робити, і на рівні школи, і на рівні суспільства, громади, і на рівні району, і на рівні міста, там, країни. Ми також припустили, чому люди безвідповідально ставляться до навколишнього середовища і всюди лишають за собою сміття. Ідеї, що я не за що не відповідаю, мені усі винні, і тому я веду себе як не хазяїн, як гість на цій землі. І такий гість не дуже чемний. Я так гадаю, що це якась щось із нашої культури, ще з тих радянських часів, коли от таке було, що я не відповідаю. Коли я працюю на якомусь підприємстві, я можу там поцупити пачку папіру, чи дирокол, чи що-небудь. Але щось таке було в культурі, і це не враховувалось навіть як якийсь кримінал. Активні мешканці Парусу-2 планують розмістити на деревах таблички з проханням прибирати за собою. Мріють, аби їхня зелена зона колись перетворилася на культурне місце відпочинку із лавками, чистою річкою і узбережжям. Георгій Марков, Ілля Ломовський, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.